Фінансова поліція замість податкової. Створення служби фінансових розслідувань – першочергове завдання для України, заявив президент Петро Порошенко на засіданні Ради регіонального розвитку. Як тільки законопроект про створення відомства буде готовий, глава держави пообіцяв направити його на розгляд до Верховної Ради як невідкладний. Порошенко також підкреслив необхідність ліквідації податкової міліції, функції якої має взяти на себе служба фінансових розслідувань. Водночас істотно скоротити корупцію в електроенергетиці, на думку президента, допоможе децентралізація тарифу утворення. Раніше у нас теплопостачання і водопостачання були повноваження виключно місцевих органів влади. Потім, я не пам'ятаю, в якому, в 12-му чи в 11-му роках вони були забрані на центр. З моєї точки зору, абсолютно невиправдано. Навіщо втручання центральних органів влади в місті, селищі, де живуть менше 100 тисяч, затверджувати тарифи в центрі в Києві. Передача реальних повноважень, хто краще працює, хто забезпечує, хто співпрацює з банками, Європейським інвестиційним, ЄБРР, запроваджує програми енергозбереження, має конкурентні тарифи, знижує їх,